обещал. Может быть, хотел, но не смог. Надо обязательно дать ему знать, что политика – это не бизнес. Люди – это не товар. Бизнес можно делать как соревнование. Можно делать, вот конкуренты. А в политика нельзя. В политика надо показать, кто лучше заботит о людей, кто условий даст лучше для людей. Это соревнование по-другому. Это не бизнес, люди не товар. Надо показать, что ты любишь Украину. А мы не видим, что ситуация в Украине последние четыре года лучше стало. Поэтому надо перемены. А мы очень много. Мы знаем, что хотим. У нас есть очень большая оппозиционная сила. Очень много людей хотят перемены. Сейчас, конечно, трудно, когда Михаила нет. Но вы помните его слова? Когда они меня поймут, обязательно продолжайте. Потому что Украина хочет перемен. Украина должен стать лучшей страной. И можно, когда серьезная борьба против коррупции. И это возможно. В очень многих странах надо борьба против коррупции. А, наверное, например, в Грузии мы сделали. И это произошло. Очень было трудно, но произошло. Это возможно. Надо просто хотеть. Надо захотеть. А люди, которые сейчас на власти, не хотят. Они все-таки посмотрят это все как бизнес, а политика не бизнес. Они уже сейчас перешли красную линию. Не надо оппонентов создать в тюрьме. Нет, надо показать, что ты тоже сможешь делать реформы. Ты тоже хочешь хорошего для людей. Но мы это не видим, поэтому... Вставай, Киев, Украина, вставай. Спасибо. Киев, вставай! Киев, вставай! Киев, вставай! Киев, вставай! Киев, вставай! Киев, вставай! Украина, вставай! Украина, вставай! Украина, вставай! Украина, вставай! Завжди на мітингах, коли ми кричали «Міша», то Міша в відповідь казав «У-КРА-ГІ-НА! У-КРА-ГІ-НА! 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 У-КРА-ГІ-НА!» Друзі, хочу надати слово адвокату Михайла, Руслану Чорнолуцькому. Доброго дня, Україна! Слава Україні! Слава закону! Слава верховенству права! Волю Михайла Саакашвілі! Друзі, я хочу передати всім Україні, українцям і Україні, велике спасибі від Михайла. Ви знаєте, що Михайло був затриманий п'ятницю ввечері і зараз знаходиться в слідчому ізоляторі Служби безпеки України. Я хочу запевнити і передати, що Михайло почувається дуже нормально. Він передає свій настрій боротьби. Але Михайло протестує проти цих дій влади, проти його затримання, проти затримання його соратників, яких ви бачите протягом декількох місяців арештовують і інкримінують декілька справ. Він говорить про те, що цей протест він висловлює через голодування, безстрокове голодування, яке він почав в п'ятницю ввечері. Але він звертається до всієї України, до всього світу, боротися з тим, що він та його соратники почали. Та не
зупинятися. Він хотів передати вам, що він бореться за Україну, він бореться за українців, він бореться за грузинський також народ, але він бореться проти корупції та проти олігархату в Україні. І я дуже сподіваюся, що саме ви підтримуєте в цій боротьбі його, а також ми всі підтримуємо його там сьогодні за стінками. Я хочу передати, що найближчими годинами ми готуємося до заходу запобіжного, якого влада йому планує пред'явити. Строк цих дій процесуальних закінчується завтра ввечері. Тому протягом цього часу ми очікуємо, що скоріш всього його буде доставлено до Печерського суду, та ми готуємося до захисту його прав та інтересів. Я звертаюся до всіх українців підтримати його в час судового засідання, підтримувати, не розходячись звідси, та підтримувати політично його боротьбу та відстоювати його конституційні права та свободи. Я звертаюся до правоохоронців як правник, я звертаюся до суддів України, не виконуйте злочинних наказів, не приймайте неправосудних рішень, не приймайте неправосудних ухвал, якими користуються правоохоронці для незаконних затримань та переслідувань. Я сподіваюся, що саме ці люди почують сьогодні не тільки мене, а всіх соратників та нас з вами. Ще раз закликаю відстоювати свободу Михайла Саакашвілі. Слава Україні! Дякую! Свободу політв'язням! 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 Друзі, запрошую до слова народного депутата України Юрія Дерев'янка. Свободу патріотам! Всіх, яких сажають сьогодні по всій нашій країні! Свободу патріотам! Свободу патріотам! Свободу Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Дорогі українці! Я вам дуже дякую від усіх українців, які зараз за вами дивляться, що ви сьогодні прийшли сюди. Я вам дуже дякую від всіх політв'язнів за те, що вони відчувають цю підтримку справжніх українців і народу України. Цього тижня влада, президент, генеральний прокурор, олігархи всі зняли з себе маски. Цього тижня вони остаточно показали, що 3 роки назад вони просто одягали ці маски і імітували те, що ми дійсно рухаємося в Європу, тому що ви, шановні українці, цього захотіли. Вони імітували в цих масках понад 3 роки не тільки всій Україні, а й нашим партнерам іноземним, і американцям, і європейцям, те, що начебто вони проводять реформи і рухаються, і будують європейську демократичну країну. На цьому тижні ми дійшли до межі. На цьому тижні маски вони скинули. Вони будують диктатуру, вони будують олігархат, вони будують монополії. І це їхнє уявлення про Україну. Саме цього тижня вони пішли відкрито, війною, на всі антикорупційні органи, які дійсно свої руки підібрали дуже близько до їх ситих ший, ненажерливих. Вони сьогодні пішли на маску європейськості, на превеликий жаль, дуже плавно завертає нас назад в диктаторську Росію. Цього тижня завдяки європейцям і американцям вдалося відбити закон про НАБУ і НАБУ. Але цього тижня вони нанесли дуже сильний удар по антикорупційній системі, звільнивши Єгора Соболєва з голови нашого антикорупційного комітету.
українці не дали викрасти Михайла Саакашвілі, якого вони мали план, як і інших громадян Грузії, і інших людей просто викинути з країни, можливо, незаконно депортувати, можливо, просто викрасти. Українці не дали це зробити. Але цього тижня вони арештували Михайла Саакашвілі і кинули його у в'язницю. Порошенко дав такий наказ. Ганьба! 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 Це є агресія залякування кожного українця, кожного політика, кожного активіста, кожного патріота, хто не згоден з такими корупціонерами, хто не хоче так жити по-новому, як вони нам пропонують. Це є агресія залякування всіх нас, українців. Тому я щиро вам вдячний за те, що ви не злякались і ви сьогодні тут. Я вам щиро вдячний за те. І я особисто, і всі ми розкажемо Михайлу Саакашвілі про те, що ви не боїтесь, так само, як не боїться він. Він сьогодні продовжує боротьбу у в'язниці. Він оголосив голодування. Голодування проти незаконності, свавілля і проти цієї банди. Банду, гей! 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 Шановні українці, вчора вночі мені позвонив мій батько, який потребує допомоги. І сказав, що моя мама поїхала сюди. Вона мені не дзвонила. Вона десь серед вас. Я знаю, що вона молиться постійно за нас, за всіх дітей. Тому що ми на війні. На війні з корупцією, на війні з бандою. Ми на другому внутрішньому фронті проти цих бандитів. Тому що наші герої захищають фронт на сході, а ми боремось тут. Молодець! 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 Я хочу своїй мамі сказати, що ми не здамося. Нас сотні, тисячі, мільйони. Я хочу моїй мамі сказати, що їй 6 внуків і одна внучка точно буде жити у справжній європейській країні. Ми за це виходили 3 роки назад. Ми це обов'язково досягнемо. Ми це зробимо обов'язково і ми переможемо. Шановні українці, що ми маємо робити? Це найголовніше. Ми за 3 роки війни розуміємо всі ризики, які сьогодні має Україна. І всі брудні плани, які має Путін і ця банда, яка зараз йому підігрує. Ми стали іншими за 3 роки. І наша боротьба, і наш протест зараз міняє форму. Сьогодні нас десятки, а можливо і сотня тисяч тут. Ми маємо не змучуватись, боротись. Вони не змучуються нас грабувати. Вони не змучуються нас кидати у в'язниці. Вони не змучуються брехати. А ми повинні не змучуватись. Не змучуватись і не розчаровуватись і приходити на мирний марш кожну неділю, якщо це треба буде. Для того, щоб ми порозбирали ці всі конструкції. Для того, щоб ця вся площа була повністю у людях, серед людей. Для того, щоб нас почули українці по всій Україні, підкреслюю, і мирно кожну неділю на площі всіх обласних центрів ми повинні виходити. Це наш протест. Ми повинні мирно показати, що ця банда має піти геть. Це наше з вами завдання. Я хочу звернутися окремо до тих хлопців, які хочуть радикальних і різких дій. Хлопці, ми вас дуже поважаємо. Побережіть порох сухим. Він нам дуже буде ще в нагоді. Побережіть цей порох сухим. Нам важливо, щоб ми зробили те, що ніколи ще світ не бачить. В мирний спосіб
маршем мільйонів українців, сказали цій владі: ідіть геть! Так? Банду, геть! Геть! Банду, геть! І друге, шановні українці, в понеділок буде суд над Михайлом Саакашвілі стосовно запобіжного заходу. Вони його хочуть або кинути у в'язницю, або нав'язати йому так званий домашній арешт, щоб його паралізувати від вас, щоб він не міг з вами спілкуватись. Вони придумали ці всі фейкові, брехливі справи для того, щоб ізолювати його від українського народу, з яким він разом став на шлях боротьби. Тому ми вас запрошуємо в суд, ми повідомимо, коли цей суд відбудеться, ми повідомимо, в який час...